На полі невеликого сільськогосподарського підприємства Кам'янець-Подільського району навіть опівдні не припиняється робота. Аграрії квапляться збирати вирощені озимі. Надто вже багато переживань було взимку через недружні сходи зернових. Надіялися, що буде краще урожай, але проте при посіві осінній період зернових і особливо ріпаку дощу не було, влаги не було. Але дещо змінені на власний розсуд у цьому господарстві агрономічні норми дозволили рослинам рости і розвиватися. І тепер урожайність з огляду на суху осінь цілком пристойна, каже господар. Після ріпаку на підприємстві взялися за обмолот ячменю і пшениці, адже ще трохи і зерно може посипатися з колоса. Прогнозів щодо пшениці тут не дають, адже лишень розпочали збирати основне в пекарській справі збіжжя. Однак, що ми всі без хліба не залишимося, видно навіть дилетанту в агрономії. Не те, що сільгоспвиробнику з багаторічним досвідом. Будемо мати хліб. То, що ми на сьогоднішній день бачимо, видано урожай, то ми будемо мати хліб. Як кажуть люди, хліб і до хліба. Сорти зернових на підприємстві вибирають традиційні, хоча й ці через погодні умови виглядають низкорослими. Господарству потрібна солома для досить великого поголів'я ВРХ і свиней, тому її намагаються визбирувати і тюкувати без втрат. Допомагає годувати худобою люцерна. Ця багаторічна рослина дозволяє принаймні тричі на рік забезпечувати тварин зеленим кормом, а посіяна разом із зерновими трава утримує вологу в ґрунті та слугує для сівозміни. Такі нехитрі на перший погляд кроки і дозволили аграріям цього господарства жнивувати з задоволенням від думки, що їхня праця не була марною. Світлана Поробок, Юрій Чорний із Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.